Земельний скандал під Києвом. Місцева влада Обухова розпорядилася урізати межі заказника майже удвічі. Нібито для його збереження, але екологи охрестили це як брутальний дерибан землі. Кому заважає заповідна зона? Олексій Сімаков розбирався. Понад 300 гектарів обухівського заказника можуть перетворитися на ще одну кончазаспу за літними котеджами. Цією землею, яка нині охороняється законом, вже понад рік торгують невідомі особи. Ось такий білборд минулого літа майорів на Старообухівській трасі. За номером телефону пропонують продаж ділянок. Жирна стрілка вказує прямо на територію заказника. Рекламу запримітив еколог Олександр і одразу подзвонив. Нібито купувати ділянки в заповітній зоні. Я спитав, яка площа, він сказав, ну там від одного, там від 10 соток до гектара, може навіть більше. Це, ну як ви хочете, я можу підібрати вам ділянку. Я в нього спитав, що, вибачте, але ж це ж є заказник, там заказник вже може продавати землю. Він сказав, що типу не можете голову собі і мені, який там заказник, у мене є акти зареєстровані, і ніхто до вас ніяких претензій не буде, що ви купите. Нині білборду вже немає, але землями обухівського заказника продовжують активно торгувати за тим же номером. Чоловік, який представився Олексієм, пропонує 40 соток за 400 тисяч гривень. Аби клієнти не турбувалися, каже, що в його людей є усі документи на цю землю. Якщо вас цікавить, що був заказник, то там іменно дуже таке жирніше місце. Тож там з часом там взагалі планується дуже цікаве місце. Там вони хочуть саме цей заказник кусочок однести забором, робити калітки такі в кожному напроті, якщо хочете в ліс ходити. А ось це нещодавнє рішення Обухівської райради. Землі заказника, які нібито вже мають невідомих власників, виводяться зі складу заповітної зони. Це понад 300 гектарів. Прилеглі до траси території заказника постійно засмічуються. Так пояснює рішення про відвід територій керівництва Обухівської райради. Зрозуміло, що заказник має бути закритий доступ до його використання. І це одне є причина, що його треба принести межі від дороги, більш глибину лісу. Депутат від партії Кличка в Обухівській райраді Ігор Язєв критикує рішення своїх колег. Він припускає, що в такий спосіб урізання меж заказника підганяють вже під фактичний продаж його земель. Зазвичай, якщо виникає така ситуація, задається просто питання. Мабуть, це буде дерибан землі. Є такі підозри про те, що дійсно там з часом, там може через 2-3, через 4 роки, але воно там буде забудовано. Ситуацію з обухівським заказником прокуратура поки що не досліджувала. Там кажуть, що торгувати заповітними територіями заборонено законом і обіцяють розібратися. Якщо такий факт мав місце, це безперечно порушення законодавства і органи прокуратури відповідно прореагують. Я цей випадок, ми його запишемо. Доручим прокурору Київської області, що він його перевірив. Заказник Обухівський функціонує з 2004-го. Головною причиною його створення стала сон-трава, яка занесена до Червоної книги. Ця рідкісна рослина росте також й обабіч дороги. Якраз там, де скоро вже не буде меж заказника. Олексій Сімаков, Олексій Попов та Дмитро Плаушевський, ТВА.